Підтримка ветеранів та їхніх родин – одне з найважливіших завдань сьогодні, зазначив голова Ради оборони міста. Сьогодні Олександр Вілкул вручав міські стипендії найкращим спортсменам-ветеранам війни та учасникам бойових дій, а також їхнім тренерам. У нас в місті впроваджується політика героїв, політика наших ветеранів. І ветеранам завжди треба підтримка. І завжди потрібні реабілітаційні заходи. Це один із великих напрямків. І великий дуже напрямок – це напрямок спортивний. Ми створили вже півтора роки тому серйозну команду «Invictus», яка приймає участь і на українських змаганнях, і на міжнародних змаганнях, і займає серйозні місця. Плюс у нас є наша міська програма «Family Games». Ви знаєте, там, де тисячі вже ветеранів та членів родин приймають участь. І плюс в усіх наших спорткомплексах запроваджені безкоштовні заняття спортом. Прийнято рішення, що тим, хто займає призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, надаються щорічні стипендії. Надаються і тренерам, надаються і, безумовно, самим спортсменам. І це також гарна підтримка і гарний стимул. Грошові сертифікати сьогодні отримали призери та переможці всеукраїнських та міжнародних змагань з адаптивних видів спорту. Найбільше лаврів у Назара Лозового. Справжній боєць по життю привіз чемпіонату повітряних сил США в Лас-Вегасі 2 золоті та 2 срібні медалі. Це підтримка, що найголовніше, що я можу знати, що про мене не забули, що я потрібний. І це у ветеранському спорті найголовніше. Це саме підтримка, це можливість реабілітації не тільки фізичної, а й психологічної. Євген Олійник каже, завжди відчуває підтримку родини. Дружина Наталя разом з донькою Уляною навіть їздять в інші міста вболювати за батька і всю команду криворізьких нескорених. Реабілітація саме через види спорту – це більше, ніж не про перемогу, а про братерство, про підтримку. Тому саме через це ми разом, і дійсно, я дуже пишаюся, що мій чоловік займає призові місця не лише у своєму виді спорту, а його улюблений – це стрільба з лука. І займає місця і в інших видах спорту, таких як гребля. Це була команда «Волобой Сидичі». Через це, власне, у нас є такі сертифікати. Сертифікати сьогодні отримали і тренери. Віктор Князів говорить, що ці нагороди найцінніші у його житті. Згадує, як починалася співпраця з «Invictus»ами. Мені запросили дати консультацію, як їм грати, який розмір майданчик. Коли я прийшов, то зрозумів, що хлопці геть зовсім не брали м'яч у руки ніколи. Тобто все починалося з нуля. Через деякий час все стало виходити. Згодом прийшли великі успіхи і золоті медалі. На згадку про сьогоднішню зустріч нескорені подарували Олександру Вілкулу фотографію команди та пам'ятну футболку. У нас підтримка була, є і у нас буде підтримка. А сьогодні була така фінансова, грошова мотивація нашим хлопцям. Такі стипендії тільки є в Кривому Розі, я це кажу відверто, тому що ми спілкуємося з іншими містами нашої держави. Да, є кое-де, але не всюди. Тобто це ще раз показує, що наше місто, наша влада народна поруч з нами. Відпочивати спортсменам ніколи. Зараз йде підготовка до ігор найсильніших, які пройдуть у квітні в Києві. А вже у травні на національних змаганнях «Invictus»и виборюватимуть путівки на подорож до канадського Ванкувера. У лютому наступного року там пройдуть всесвітні ігри нескорених. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.